Що стосується бюджету, наші вимоги прості. Я в тому числі сьогодні мав розмову з прем'єр-міністром Гройсманом щодо бюджету. Ми добилися минулого тижня прийняття рішень, які дадуть можливість вдвічі збільшити радикальну заробітну плату мінімальну. Це наша вимога, яку ми півтора року відстоювали. І слава Богу, що це відбулося. Але ми вважаємо, що цього недостатньо. Наступний крок, який треба зробити. У нас півмільйона в Україні пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми вимагаємо від уряду проіндексувати ці пенсії і встановити їх на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Тобто, коли людина сьогодні отримує 947 гривень пенсії, щоб мінімальна пенсія з нового року була 1600 гривень. Наші наступні вимоги – 2 мільйони переселенців, українців, які втратили свій дім рідний на Донбасі. Ми вимагаємо передбачити в державному бюджеті кошти на фінансування програм, хоча б компенсації вартості житла, тому що цим людям немає де жити і де сплачувати за це житло. Ще одне – це відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Адже переважно там навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти з сільських сімей. І коли уряд прийняв рішення про переведення закладів ПТУ на місцеві бюджети, фактично це закрити ці заклади і позбавити дітей із простих сільських сімей, заробітничих сімей, отримувати знання. Ну і нарешті, четверта ключова наша вимога – це збереження спецрежиму оподаткування для сільгоспвиробників. Коли уряд скасовує цей режим, у фермерів, у селян, у сільгоспвиробників фактично з нового року заберуть 20 мільярдів гривень їхніх зароблених обігових коштів. Ми вимагаємо від уряду оці 4 ключові вимоги. Якщо вони підтримають ці вимоги, ми будемо розглядати можливість підтримки бюджету. Але не секрет, що ці депутати зізнаються, що гарячі баталії напередодні кожного бюджету не лише 17-го, 16-го, 15-го, ну, шляхом певних преференцій для окремого мажоритарника або фракції, або кошти опосередковано, або купівля цих голосів, ну, напряму з валізами заходять, ми це розуміємо. Це є. Прогнозуєте, що 17-й рік, або вже цей процес розпочався, починають потихеньку домовлятися з депутатами? Абсолютно правильно. Кожен будь-який процес, не тільки бюджетний, а й будь-який інший. Подивіться, Аніщенко вже розказав, коли немає голосів, заносили гроші чемоданами і купували потрібні призначення, чи відставку Наливайченка з посади голови СБУ, чи призначення Луценка генеральним прокурором. І я схильний йому вірити. У цих випадках, хоча Ніщенко і злодій, і корупціонер, але він зробив явку з повинною. І я схильний вірити. А тепер треба довести іншими фактами те, про що він говорить. Тому я не виключаю, що і за бюджет, і тому точно такі торги. На зустрічі людям Верховна Рада цього тижня ухвалила закон, що створює підґрунтя для підвищення мінімальної зарплати двічі до 3200 гривень. Водночас від мінімалки відв'язали зарплати суддів і правоохоронців, щоб вони різко не зросли. Щоправда, за таке ініційоване урядом рішення вдалося зібрати фактично мінімально необхідну кількість голосів. 227 народних депутатів підтримали законопроект уряду. Це означає, що з 1 січня, після, до речі, ще прийняття бюджету, після прийняття податкового кодексу і бюджетного, 3200 гривень стає абсолютною реальністю. Спершу читайте, а вже потім голосуйте. В опозиції звинуватили уряд у тому, що за гарною назвою і преамбулою закону про підвищення мінімалки були заховані далеко не такі популярні тези. Якщо ти виступаєш, то ти спочатку закон прочитай. А не неси дурниць. Всі кричали, що це дуже добре про підвищення на 3200 мінімальної заробітної плати. Але мінімальна заробітна плата не встановлюється законом, вона встановлюється бюджетом. Це по-перше. А по-друге, те, що вчора прийняли, то під гаслами підвищення мінімальної заробітної плати обрізали все, що можна обрізати. У тому числі на 25% зменшили стипендіальний фонд для студентів вищих навчальних закладів. Був проголосований. І по цьому закону не буде мінімальної заробітної плати для бюджетної сфери 3200. А реально, де-факто, мінімальна заробітна плата для всіх бюджетників буде 1600. Потім вони включать до 3200 всі нарахування, премії, доплати і дотягнуть для низькокваліфікованих людей, дотягнуть до 3200 з податками. Реально люди на руки отримають не більше, ніж 2400. Я коли дивлюся оці заяви, от шановної колеги Тимошенко, шановного Литвина, в мене відповідь тільки одна. Ці люди ніколи не жили на мінімальну зарплату. Їм байдуже,
що 4 мільйони українців сьогодні живе, 4 мільйони людей отримують 1600 гривень, 1400 донедавна отримували гривень на місяць. Бо 1600 мінімалка стала тільки з 1 грудня, а до цього була там 1450 гривень. Так от, коли вони мені розказують, що не треба піднімати мінімальну зарплату, мені просто дивно це чути. Я вчора був на Чернігівщині, село Змітнів Сосницького району, де ми подарували корову сім'ї переселенців із Красного Луча, семеро дітей. Зібралися люди, пенсіонери, молоді люди. Я питаю, якщо ви сьогодні отримуєте мінімальну 1500, а завтра не менше 3200, ви хочете отримати 3200? Так, звісно, хочемо. Кожна людина копійку рахує. Як ми хочемо підняти економіку, коли у нас жебраки, коли у нас людина працює все життя і не може собі на нормальну пенсію заробити? Єдина можливість підняти економіку – це підняти доходи громадян. Тому що мільйони українців не займаються корупцією. У них немає нетрудових доходів. Вони не купують і не продають посади міністра екології і всі інші посади. І вони ту зарплату чи пенсію чекають, як манни небесної. І багатьом із них на місяць не вистачає тих грошей. І тому на кожній зустрічі мене людина каже, як мені прожити на 940 гривень пенсії, як мені прожити на 1500 гривень зарплати. І тому це моя політика була. Це я півтора роки переконував і Яценюка, і Гройсмана, що треба радикально піднімати мінімальну заробітну плату. Ви подивіться, ось вам таблиця, ціни як зросли. Із 2014 року до 2016 року зростання цін на 200%. На 200%. А мінімальна зарплата зросла за цей період із 2014 до 2016 року на 31%. Як людина поспіє за цінами, коли ціни зросли на 200%, а зарплата на 300%? Тому єдина можливість поспівати – це піднімати зарплати 30, і пенсії. 30, не 300, а 30. На 30, так. Дивимося далі. Співвідношення мінімальної заробітної плати до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум у грудні 2016 року 3231 гривень. Що таке прожитковий мінімум? Це мінімальні потреби для того, щоб людина зводила кінці з кінцями. А зарплата, яка мінімальна, 1600 гривень. Тобто мінімальна зарплата, 4 мільйони людей отримують удвічі менше прожиткового мінімуму. Як це можливо? Як вони зведуть кінці з кінцями? Як вони можуть прогодувати свою сім'ю? І тому єдина можливість – це підвищення мінімальної зарплати і мінімальної пенсії. Тому ми голосували за це. Чи достатньо ці 3200 мінімальної зарплати? Ні, недостатньо. За нашими підрахунками мінімальна зарплата повинна бути 5000 гривень на місяць. Але ми проголосували 3200. Це вдвічі більше, ніж зараз. Далі дивитимемось виконання бюджету. І по першому півріччю наступного року будемо вимагати знову підвищення мінімальної зарплати. Тепер мені кажуть, де взяти гроші. Ну, кажуть, що там не вийде постфактум тих 3000 з копійками. Буде дві з чимось. От Тимошенко говорила, що якщо податки, все решта, то вийде от така сума. Сьогодні так само людині ставлять мінімальну зарплату 1600, а на руки за вирахуванням податків отримує 1400. Тому потрібно, щоб чим більша зарплата, тим більше людина буде отримувати. Тепер я дам відповідь на питання, де взяти гроші. Минулого року ми, я, мій колега Віктор Галасюк, колеги з самопомочі, з інших фракцій, ми пробили зниження майже вдвічі податків на фонд заробітної плати. Це єдиний соціальний внесок і податок на доходи фізичних осіб. Майже вдвічі ми знизили ці податки. Для чого ми їх знижували? Тому що платять зарплату в конвертах. Внаслідок цього люди не отримують все життя пропрацювавши. Виходить на пенсію, отримує мінімальну пенсію, тому що немає офіційного стажу і немає за що жити. Податки вдвічі знизили. Розраховували, що підприємці так само вдвічі піднімуть мінімальну зарплату. Підняли? Ні. Як платили в конвертах, так і платять. Зате зекономили на сплаті податків у цьому році 64 мільярди гривень. Внаслідок вдвічі зниження ЄСВ і ПДФО. Тому, піднімаючи зараз, я вважаю, що це запізніле рішення, мінімальну зарплату треба було піднімати минулого року, удвічі знизили податки на фонд зарплати, удвічі треба було підняти мінімальну зарплату. І був би баланс. А так податки вдвічі знизили, а зарплата мінімальна залишилась та сама. 64 мільярди
мільярди гривень зекономлених, несплачених податків підприємці залишили собі. Тому я вважаю, це відновлення соціальної справедливості. Тому що вони платять зарплату, хто платить зарплату в конвертах, вони фактично в людей забирають пенсії. Інфляція також стрибне. Не буде ніякої інфляції. Це все розмови з однієї мети, щоб розказувати, що нічого не вийде. Получиться. Не з'їсть цю різницю інфляція. Як вона може з'їсти, коли у нас в тіні 70% економіки? Оці фактично гроші, які ми піднімаємо мінімальну зарплату, ми ж не станок друкуємо. В 2014 році теж була така сама історія з тінню економіки. Ми не друкуємо ці грошей, ми виводимо їх з тіні. Інфляція – це коли запускається друкарський станок і друкуються пусті папірці. А якщо ви фактично зарплату, яка платиться в конверті, ви її виводите в легальну сферу, і менше ніж 3200 ніхто офіційно не буде отримувати, це не нові гроші, це не друкарський станок, а це ті гроші, які вчора платили в конверті, сьогодні вони вимушені їх будуть платити легально і офіційно. А коли вони кажуть, що немає можливості платити, це неправда, тому що вдвічі знижені податки. І найголовніше, коли людина офіційно буде отримувати 3200 мінімальну зарплату, це означає, що вона буде мати більші внески до пенсійного фонду. І тоді, коли він виходитиме на пенсію, то він не матиме жебрацьку пенсію 940 гривень. Крім того, я хотів би знову сказати, що я вважаю, що 3200 – це недостатня зарплата. Треба її піднімати, правильно. Кожен хоче більшу зарплату. Я добився, щоб підняли цю зарплату, тепер мені кажуть, що це погано. Тепер мені кажуть, що буде інфляція, що буде ще щось. Слухайте, давайте… А Гройсман каже, що це уряд ініціює це рішення. Слухайте, я вітаю, що уряд підтримав нашу ініціативу. Ми півтора роки вимагали від уряду, щоб вони підняли зарплату, вони мене почули. Слава Богу. Але я кажу, що цього недостатньо. Хотів би повернутися назад. Розказують, підвищення зарплат приведе до інфляції, підвищення пенсій приведе до інфляції. Давайте, може, тоді людям взагалі припинимо платити зарплати і пенсії, щоб не було ніякої інфляції. Чи нехай отримують по 500 гривень у місяць, щоб не було ніякої інфляції. Як ми тоді збираємося економіку розігрівати? Чому я вважаю, що радикально потрібно підіймати доходи громадян? Тому що це єдина можливість розігріти внутрішній ринок. Тому що неможливо розвивати українську економіку за рахунок зовнішніх запозичень. Щоб було підтримано внутрішнім вітчизняним виробником. Це означає, щоб економіка розігрівалася і запустилася, це означає нові робочі місця, нові заводи, нові підприємства. Вони відкриваються або заплановані до відкриття? От мені цікаво. Коли піднімається мінімальна зарплата, у наслідок цього збільшується відрахування до пенсійного фонду. Плюс доходів в цьому році буде, в 2017 році до пенсійного фонду, 18 мільярдів гривень. Це не робочі місця, пане Гриша? Ні. Коли є зарплата, то це означає, що є робоче місце. Я хотів би закінчити. Чому ми вимагаємо від Гройсмана підвищення пенсій? Тому що внаслідок підвищення мінімальної зарплати з'явиться додатковий ресурс. 18 мільярдів гривень, який можна спрямувати на підвищення пенсій найменших, які сьогодні менше тисячі гривень. Тепер щодо робочих місць. Коли людина отримує вдвічі більше зарплату, вона йде в магазин, купує товар. Коли вона купує товар власний, це означає, що виграє наш національний бізнес. Президент Порошенко замість того, щоб безлісом торгувати, замість того, щоб землею торгувати, замість того, щоб пенсійний вік піднімати, вони повинні піднімати зарплату, щоб людей були гроші, щоб підприємці не на склад працювали. Чому сьогодні немає економіки? Чому не працює економіка? Тому що в людей немає грошей. Ні один підприємець не буде працювати на склад, тому що він потратив гроші, виготовив продукцію, а немає бажаючих, точніше, бажаючи продукцію купити є, а немає можливості купити цю продукцію. А коли у людини є гроші, він пішов, купив цю продукцію. І підприємець більше її виготовлятиме. Якщо він більше виготовлятиме цієї продукції, це означатиме, що він більше створюватиме. Це означатиме, що він більше створюватиме робочих місць. Це означатиме, що він більше платитиме заробітну плату. А для того, щоб цю продукцію не завозили із-за кордону, треба проводити політику економічного націоналізму, підтримки національних виробників. Для цього ми і зареєстрували в парламенті, і добилися прийняття цілого ряду законів по підтримці металургійної галузі, лісової галузі. Ми провели мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми добиваємося, щоб сільгоспвиробникам залишали ПДВ, які вони заробляють, для того, щоб підтримувати національного виробника. Тому що за зовнішні кредити не живе ні одна країна. Я подивився структуру ВВП Сполучених Штатів Америки. Зростання ВВП в минулому році 3%. Здавалось би, небагато, але порівняно з ВВП України і Америки – це космос. Так от у структурі ВВП Сполучених Штатів зростання 70% – це споживчі потреби громадян. Тобто в них
є гроші, вони купують продукцію і вони створюють ВВП. Яке зростання може бути в Україні, коли 4 мільйони людей живе на мінімальну зарплату? І ще одна дуже важлива цифра. У нас сьогодні в Україні податки платять 10 мільйонів українців. 42 мільйони людей, із них 10 мільйонів українців платять податки. Скажіть, будь ласка, яка держава зможе виконувати соціальні функції, будівництво доріг, шкіл, пенсії виплачувати, коли 1/4 частина людей платить податки? А знаєте, чому вони не платять? Тому що в них немає де працювати. А якщо вони працюють, то вони працюють на мінімальну зарплату, і з мінімальної зарплати платять мінімальні податки. Ми вже по тому ми вважаємо, що підвищення мінімальної зарплати – це в тому числі і збільшення не лише доходів бюджету, а в тому числі і збільшення видатків на соціальні програми. На ваш цей коментар я лише можу уявити собі, які гарячі баталії у сесійній залі напередодні розгляду, під час розгляду бюджету на 2017 рік будуть. Я лише сподіваюся, що вони завершаться не під новорічну ялинку 31 грудня. Все буде, коли вже засинають народні депутати з олів'єм, це я вже жартую, щоб це професійний цей розгляд був. Спочатку в бюджетному комітеті, потім вже у Верховній Раді. А я думаю, що насправді важливо не те, якого числа прийняли бюджет. Нехай його навіть приймають 31-го. Тому що 31-го вже коли всі засинають, то там вже, мабуть, я не знаю. Це що хоч можна проголосувати? Проголосувати скоріше. Самі в цьому зізнаються депутати. Важливо не те, якого числа прийняли бюджет. Важливо, який прийняли бюджет. От, власне. І тому ми вважаємо, от, наприклад, ще одна програма, яка має бути запущена з нового року, і ми вимагаємо цього. Це безплатні ліки для пенсіонерів. Минулого року в Україні померло понад 400 тисяч людей від серцево-судинних захворювань. Від серцево-судинних захворювань, тому що вони вчасно не прийняли таблетку, їм вчасно не дали укола, тому що у них мінімальна пенсія 947 гривень. Так от для того, щоб люди не помирали, ми вимагаємо від уряду передбачити в бюджеті кошти на компенсацію вартості ліків від тиску, від діабету, від астми, від серцево-судинних захворювань, для того, щоб допомогти вижити цим людям.